до колективного результату, тому що вже ніколи важко зняти всю продукцію, яка була предметом перевірки. Проте минулого тижня, каже Володимир Лапа, Верховна Рада в другому читанні вже проголосувала новий законопроект, що значно спростить усю цю процедуру і дозволить у разі загрози життю людей вирушати на перевірку одразу. Щоправда, його має підписати президент. І за 9 місяців після публікації він почне діяти. Алла Коцініська, Михайло Кутята, Костянтин Богославський, ТСН, 1+1. Президент Порошенко привітав рішення парламенту Нідерландів про ратифікацію угоди України з ЄС. Зелене світло асоціації дали 2 години тому в Верховній палаті. Схвалення в Сенаті стало великим.